Ющенка це за годину після оголошеного часу. І протокол Путіна це через 4 години. Оскільки ми не хочемо цю традицію формувати, власне, як національну, трошки мене попишли. Ми починаємо вчасно сьогодні, щоб може прийнято. Я це не сумно звучить. Вийняти з протоколом. Отже, Zen.ua, український Zen. Як відомо, Zen – це спілкування з вищими силами. Zen – це своєрідна молитва, це медитація. Тому ми з вами для того, щоб передаватися дзену, повинні отримати молитовники. У нас вони з собою. Значить, усьо спеціально навчена людина зараз вам роздасть по одному молитовнику на кількох учасників дзена. Пам'ятайте, що дзен – це медитація, це спільні дії, пов'язані з спілкуванням з вищими силами. Це книжка Сергія Танчина, zen.ua. Сергій Танчин – це поет міста Вінниця. На нашу думку, це ціла планета поетична, яку ми відкрили. Саме тому ми взялися на його вірші робити музичні номери, я б не назвав це піснями. Це ближче до речі до Києва, або, як казали на Запорізькій Січі, до репа. Так от. Жанр, в якому ми будемо з вами сьогодні медитувати, ми називаємо репом, а точніше кобза репом. З одної простої причини, бо це кобза. Те, що в мене в руках. Це кобза, яка роздана на львівській фабриці Прямбіта. Тому реп, який робить тут супроводі кобзи, ми називаємо кобза репом. І почнемо, власне, кажучи, напевно, безпосередньо з дзена. Правила гри у нас будуть такі. Справа в тому, що дзен – це практика спільна, вона на всіх одна. І тому я буду говорити сторіночку, ви відкриваєте. І за цією, за музичним номером, за піснею, за речитативом, спілкуєте з текстом. І берете участь або духовну, або фізичну, або порівнюєте, щоб ми не так не збрехали, бо те, що ми будемо співати, не завжди співпадає з тим, що написано в книгу. Отже, кожен дзенує по-своєму. До речі, не плутайте дзен і дзень. В Україні ці два явища дзень – це от інший спосіб проведення часу, а дзен – це без ніякого знака. І першою буде 28 сторіночка. Будемо сказати, добре участь в нашому спільному дійстві, давайте 28 сторіночка. Це для нас і два. Отже, поїхали. Я не сумую зовсім, я практикую дзен, ловля у віршу вершу з рівної риби слів. Чи не одна із перших практик на цій землі? Thank you.
такий вступ до дзини, як сказав науковці. Ви знаєте, коли маєш справу з поезією, то так чи інакше вона проситься на музику. І от особливістю Сергія Перчина є те, що його вірші дуже музичні, тобто в кожному вже закладений ритм. Тому наша задача просто цей ритм вгадати і покласти його на певну гармонію. І ще одна річ, яку ми з вами будемо сьогодні практикувати, ми будемо визначатися дуже точно з жанром того, що прозвучало. Те, що зараз прозвучало, це була за музичною формою боссанова. Ну, оскільки вона грається на кобзі, то це була кобза боссанова або боссакобза, як ми її називаємо. Тобто ми ще боссакобзу з вами познайомимось ближче, і ще буде у нас номери в цьому стилі. А зараз буде зразок чистого кобза репу. Або кобза речитатива, як хочете називати. Це 160. Ні, краще кобза репу. Реформаційної термінології. Реп — це давнє слово, ми знайшли його в літописах стародавніх українських. Це наше слово, боротимо вкрали нігри. 165 сторіночка. Дзен — це спілкування з вищими силами в Україні. Вищі сили символізують янголи. Тому якщо ми хочемо з вами придаватися дзен, то нам доведеться кликати сюди янголи. Прилітали два янголи рано в суботу, приносили пляшку святої води. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о 7:00, починає дзеленкати в грудях дзвоник, і я проганяю тихвиту в дому і готую до нічної відбиви оборони. Хочу поклон своїй голові, не виставляю варту і щиро надію, що не прокрадуться хлібові тіні. Про тебе спогади і на тебе надії, а стрімний сюди до цього твою чину з собою кинуть, не складати. Слова, що воротом до хитку, захищають на підступах, як солдат. Мабуть, збираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом, оті з дитинства священні коні, що було послизне до пусинку народу. А хто же правитель, який ми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього він досі він зависне. Кивали головами і хилились перед Господом мої терети, святий Богом з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий, і що святою водою крепив оборону. Так проминули мої вихідні, а янголи з пляшкою пролітали в неділю, і мовляли по черзі, що треба мені власним кобзарем ходити по поділлям, і тягли по підвікна тужливі моси. Може, добре люди запросять до столу, де в кожній жінці вихатимеш серди, а я опускав мостри по чолу. Тут теж можна позвати. Да. Ви почули, що Сергій Перчин часто вживає у себе у віршах такі речі, як там Windows, Linux, Zen.ua, сама назва. Це, мабуть, тому, що сьогодні ці всі слова і літери стали безпосереднім учасником нашого з вами життя. І тому стиль, в якому він пише, ми свого часу назвали діджитал романтизм або цифровий романтизм. Це романтизм цифрової епохи. Насправді не один Сергій в цьому стилі пише. Дуже багато українських поетів пише в цьому стилі. Тому якщо ми зараз називаємо нашу поезію епохою цифрового романтизму або діджитал романтизму, та й не тільки поезію, напевно, ми не помилимося, тому що українці романтики до глибини своєї душі, а цифровий романтизм ніхто не забороняв. І Україна може від неї вважатися батьківщиною цифрового романтизму. До речі, хочу сказати, що давно читали витяг із фраз диригентів, і один диригент мудро сказав, це, каже, вам не симфонічний оркестр, тут в натовпі не сховаєшся, тут грати треба.
Тобто те, що ми зараз робимо, це живий звук, і за електронікою, за пульсом тут не сховаєшся, тому живому звуку трошки брачку буває. Ми одразу перепрошуємо, це перший раз в такій конфігурації в один мікрофон працює, так що технічний брак буває. Але він не дасть нам зламати молитву, тому ми говоримо, переходимо на 86-ту сторінку. У Сергія Тачина є такий цікавий цикл віршів, присвячених майбутній міжгалактичній війні і походенням українців. Там він є цілий розділ дуже цікавих віршів із майбутніх міжгалактичних воїн. От один із них у нас поклався на ритм, на музику. Тому ми зараз це кобзарет теж класичного, без домішок латиноамериканських решти стилів. Цей вірш називається «Зрухання щоденників». Уявіть, що ми з вами знайшли старину закинуті шанці, а в них записи. Але хто автор цих записів і що це було за війна, ми не знаємо. Було в осені троє синів, двоє розумних, а третій – жовтий. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні й жовті. Казала, що їм загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі. Чи стала більш? Мій мама і запевняла, що живе хоче. Тобто безперервне і
Так чи інакше, нам доведеться об'єднати в собі ці дві речі – цифру і вічність. Але ми переходимо на 115 сторінку, і судячи з публіки, яка тут зібралася, це люди широкої вікової категорії, це буде зрозуміло всім, бо це буде клуб за рок. Пам'ятаєте, був такий рок, група Кобза, точніше ВІА спочатку це було, пам'ятаєте? Ну, це не зовсім те. Це пісня навіяна тим, як ми її зараз на турне, таке західноукраїнське. І ми їдемо дорогою, бачимо, як палять зараз картоплиння, гарбузиння, позбирали врожай. І тому Західна Україна вся в диму, Поділля вся в диму. І дим не тільки над дорогами, дим і над водою, над ставками, над річками. І сама собою народила пісню. Тут найкраще, воно найкраще. Більше тут зелено схиляє. Взагалі, ви знаєте,
Насправді речитатив – це абсолютно магічна річ. От у нас є хороша дуже авторка Лілія Мусіхіна, вона з Тернополя. Вона досліджує українську магію, сьогоднішню реальну. Вона науковець, вона ходить по селах, по містечках і інтерв'ює відьом, чаклунок, ворожок, знахарок, всіх, хто себе якось з магією пов'язує. І пише дисертацію, вже кандидат наук, ми її називаємо кандидат магічних наук, хоча вона кандидат українських наук, я вже не знаю, які там галузі, але тим не менше. І от вона твердить в своїй книзі «Магія українців з вуст очевидця», вона твердить, що речитатив сам по собі вже має магічну функцію, адже всі закляття всіх, насправді, народів світу мають форму речитатива. І речитатив... Тобто це ритмізована і трошки мелодізована виконання. Він уже сам по собі вводить клієнта в стан трансу, і, власне кажучи, тому ми і вдаємося до репа, як різного до речитатива. Але цей ритм, це буде три чверті, тому що це кобза вальс. Ми довго не могли розглядати цей ребус, але потім згадали, що є така форма, говорить, що коли хорошій людині погано, то це називається блюз. Правда, все наступне буде висновок, що коли погані людині добре, то це називається рок. Але рок дуже чули. А зараз ми спробуємо. А зараз це буде блюз. Ви побачите, як на 12 тактах блюзову структуру лягається вірш, написаний, ми переконані,
інтуїтивно і без... Абсолютно інтуїтивний плюс, точно. Називається він автентичним, наскільки я пам'ятаю. Автентичний плюс, да. А ми це буде автентичний плюс. Стилю. Пальці у голо та крові збиті не до мене йому, обличчі не клик. Я собі мама на вулиці стелю, розчинити у небі очі підпиті, дивитися в небо. Кусень місяця ледве світить, серед снів достигає літо, ще не вірячи в цю красу, зачарований бродить сук. А збитими пальцями хіпаєш на грати, візьмеш одну ноту і починаєш тягнути. Чуєш, мамо, як мені з ним було заснути, щоб тримали серце мені і нарати. Музика, і лучше мого суму і грати. Небесні ноти резонують у підновінь, і синя кров закипає тебе в башом. Це мама блюз, мій український блюз, і ноти, мамо, давно не видні. Це коли у тверезих ярмарів шок від моєї появи на небесній полонині. Це коли не знаєш, що почати, а почати треба неодмінно з себе. Долучитися на дімом до кожного чату, спілкуватися з небом. Очікувати, очікувати все своє життя, хоча б єдино на все світ душу. Але мама, мама, як би знаття, хоча б дишицю я жити мушу. Та там, де весна, кожнісінький раз лопається струна. Це мама блюз, неавтентичний блюз. Тобі знайоме таке слово. Це коли ніякий вереван не зловить ноша, пташку рибу блюз у власне життя, як вимити скло. А слова про безпомічні, як полова, і безсильне. Бо це вже не моя гра, я одну до одної припинаю жили. І як вони, мама, з тобою жили, коли я грав. Музика, як вкрав. Є у плече, скільки ж я від тої музики тікав, та хіба від неї, мамо, втече? Бо тікаєш від себе, починаєш пити, та ти не лякайся, що я зіб'юсь, пити ж робота, а я вже робити не можу, бо це автентичний блюза. Автентичний – це коли серце своє умовляєш пити, а воно не піде. Я хрестний стілець, він упиву, а на тілою зачинити зірки. Падають в піну глабурних мерук, і мені хамач ще не дали руки. І теж я звуків, носить підбудь до боїв свій пристань, вкрадені сни. Я не пливу, а лишу, а поліція, мама, блюза, решу,